Доброго дня. Сьогодні покажу, як міліта баріста, в принципі будь-яка міліта, після заміни дренажників та жерновів буде готувати вам каву. Давайте дивитися. Така у нас кава вийшла з високою пінкою темного кольору, насичена дуже. Давайте дивіться на шайбочки. А вони та з великим помолом, великі шматки. То це до чого? Коли у нас нові жернова, вода рівномірна проварює нам всю каву, і ми отримаємо надміцну каву навіть з такого достатньо великого помолу. І це принцип кавоварок Міліта, Нівона та, в принципі, Мілі також, що на достатньо великому помолі ми все одно отримуємо дуже міцну каву. А заміна дренажника теж те дійство, що потрібно проводити з вашою кавоваркою, звичайно, коли він в основному ламається. Але новий дренажник в будь-якому випадку вам зможе зробити надвисокий тиск в заварному блоці, який гарно вам проварить цю каву. То оці дві заміни, які зроблені на цій кавоварці, дозволяє їй варити отаку суперову каву навіть з такого великого помолу. То не варто його боятися на кавоварках таких. Давайте зараз запущу приготування і подивимося, як же вона готує. Онлайн, так сказати, процес. Тож, поїхали. Отож, якщо ми міняємо ці дві частинки, наша коварка починає працювати, як їй положено з заводу. Звичайно, ТО заварничка теж треба. Тут він трохи зношений, то поскриплює, коли працює. Але це таке теж. Це, я б не сказав, що це якось впливає на приготування. Готує він суперово. Не новий, що тут зробити вже. Давайте дивіться. Це ж повна чашка в нас піни. І це в мене 80 арабік і 20 робусти. То суперове еспресо робить, незважаючи на отакий надвеликий помол. Якщо у вас колись була Саеко або Делонгі, то, звичайно, вони не можуть варити на такому великому помолі. Але все ж таки Міліта якраз про смак кави, то навіть такі великі шматки кави їй легко вдається перевести в нашу чашку і зробити таке суперове, в даному випадку еспресо. Давайте ще разочок глянемо. І що цікаво, ці шайбочки, вони сухі. Те, що вони проварені і повністю вижаті, це, звичайно, вже заслуга нового дренажного клапана, який гарно витискає ці шайби і повністю передає нам смак кави до нашого стакану. Тож, якщо є можливість, дуже рекомендую, звичайно, замінити жернова і, в принципі, нарешті отримати від вашої кавоварки той результат, який вона може зробити, який задуман інженерами на заводі. Але це тільки буде, якщо і замінити і жернова, і дренажник. Бо жернова, допустим, якщо просто поміняти, вона нам буде робити рівномірні шматочки намеленої кави, але, допустим, максимальний тиск дренажник зношений не зможе все ж таки зробити, бо там будуть сліди зносу, царапини, все таке буває, 100%. От. А оці дві частинки, і ми отримуємо каву, як з кав'ярні. Тож дякую за увагу, якщо є можливість, дуже рекомендую такий ремонт зробити. До побачення. Дякую за увагу. Ще раз.